Артеме, з яким настроєм ти повернувся зі збірної України? Ну, з настроєнням хорошим, тому що сьогодні гра була, ну, виходить, положительний результат, ну, це саме головне. І, ну, я не знаю, звісно, повернувся з хорошим настроєнням, ну, як би все хорошо. З Саудівською Аравією ти зіграв 5 хвилин, з Японією повний матч, відповідно. Чи задоволений ти ігровим часом, який тобі Андрій Шевченко надав у збірній? Ні, ну, звісно, задоволений, тому що, ну, я, як би, молодий футболіст, і, ну, хорошо, що Андрій Ніколаєвич, ну, довіряє, як би, ну, дає час, і, ну, хто лі, там, не знаю, 5 минут, Японія сыграла весь матч, ну, как бы это самое главное, что есть игровая практика, ну, как бы это очень хорошо, ну, поэтому спасибо ему большое, что доверяет, и как бы, ну, а с моей стороны я буду, ну, делать все, чтобы его не подвести, и сборную, и, ну, всех украинских болельщиков. А було багато авіаперельотів, ти б для себе порахував, скільки часу ти провів в повітрі? Ні, ну, це вже, как бы, ну, привычное дело, тут уже, ну, ничего не поделаешь, это футбол, и, ну, самолет – это жизнь, ну, поэтому, как бы, ну, много, да, ну, а что сделаешь? Чи важко от після збірної перебудовуватись на клубні справи? Скільки треба часу для цього? Як психологічно, можливо, треба перебудовуватись? Ні, ну, почему тяжело? Ну, как бы не первый раз уже, и, ну, нормально, вже хотілося, ну, якщо чесно, в клуб приїхати в Київ, домой, і, ну, побачити і пацанів, і, ну, вже непосередньо, ну, будемо вже готуватися до гри з Маріуполем, ну, дуже важлива гра, і, ну, треба вийти і, ну, зіграти, як ми вміємо, зіграти нашу гру, тому, ну, їхав в Київ, да, вже хотілося. А як сьогодні було побудоване заняття? Розкажи про особливості підготовки до Маріуполя. Ну, 3 ігрові серії, как бы, ну, все ігрове, все футбольне. І, ну, я ж говорю, що ми їдемо туди тільки за победу, і, ну, будемо ходити, показувати свій футбол. Ну, той футбол, який ми можемо грати. І, ну, я уверен, що, ну, все буде хорошо в Маріуполі. Ми, ну, вспомнили наш футбол и этот, ну, и да, конечно, непосредственно уже готовимся к игре, ну, с Мариуполем, постараемся, ну, будем еще более детально, ну, изучать этого соперника, поэтому, ну, я думаю, что уже к этой игре подойдем в оптимальних кондициях. Якось так повелося, що Маріуполь постійно на слуху, але це більше якби не футбольна сторона, не спортивна сторона, а довкола футбольна і з негативом. От, що б не хотілося, щоб був у матчі в Маріуполі? Як би хотілося, щоб зустріли в Маріуполі? Наверно, ну, хотіла, щоб, ну, все було чесно, да, і, ну, по-футбольному. І, ну, то, якби, нам більше нічого не треба. Ну, це, звісно, всі умови, ну, для спокійного проведення матчу. Ну, в принципі, все. І Динамо готове на цьому тлі показати свою найкращу гру? Ні. Ну, звісно, а як в Києві ми вже це показали. І, ну, я уверен, що повторимо це на виїзді. Ну, якби, взагалі без проблем. Олександр Миколаївич казав, що квітень буде визначальний в плані досягнення результатів. Ну, звісно, якби, тут вже, ну, шестерка и игра с Шахтером, и Заря, и, как бы, ну, такие все важные матчи, поэтому, да, ну, апрель месяц будет, я думаю, решающий для нас. Ну и завдання, чемпионат, кубок? Не, ну, чемпионат, конечно, первое место, а что, ну, 6 очков, еще 2, ну, 2 игры с Шахтером, как бы, ну, шансы, я, ну, я считаю, шансы хорошие, и, ну, самое главное – выходить, ну, и показывать свой футбол, и не терять очки, ну, с другими командами, с другими. И, ну, я думаю, что, ну, все будет хорошо. С приводу кубка? Ну, кубок сейчас Днепр, и главное – попасть, ну, в финал, и это отнестись, ну, к этой команде с уважением, и, ну, подойти очень, как бы, ну, серьезно.
и, ну, чтобы не допускать, ну, таких ошибок, там, чтобы не было какой-то недооценки или еще что-то.